Розглянувши перший тип прикметників відносні, ми переходимо до другого типу якісні прикметники. Що це таке? Якісні прикметники це ті прикметники, які виражають ознаку предмета, що може бути описана більшою або меншою мірою. Наприклад, ось ця дошка, вона зелена. Вона може бути більш зелена, менш зелена, світло світло-зелена, темно-зелена. Ось ця ручка вона може бути більш товстою, менш товстою, більш довгою або менш довгою. Розглянемо декілька прикладів. A long tail довгий хвіст. Він може бути коротшим, а він може бути і довшим. A big cat великий кіт. Він може бути більший або менший. A happy child щаслива дитина. Вона може бути більш або менш щасливою. A clever dog розумний пес. Теж може бути більш або менш розумним. A cold day холодний день. Він може бути холоднішим або теплішим. A Dark Night темна ніч. Вона може бути ще темнішою або ще світлішою. A slow turtle. Повільна черепаха, вона може бути менш повільною або більш повільною.